Президент хоче повернути награбоване в українців силами новопризначеного голови МВС Віталія Захарченка. Тому відомство має посилити боротьбу із економічними злочинами, наказав президент на представленні міністрам. Янукович наголосив, що міліцію необхідно адаптувати під світовий досвід до місцевих реалій. На що Віталій Захарченко запевнив, що для модернізації він зробить все від нього залежне. Робота в МВС для нього не нова. З 1984 по 2008 рік Захарченко працював в органах внутрішніх справ на оперативних та керівних посадах. Згодом очолював податкову міліцію на Полтавщині та загалом в Україні. Останнім часом – Державну податкову службу. Я готовий бути поруч з вами, щоб попрацювати над реформами, які повинні бути в Міністерстві внутрішніх справ.